Австрія виступає на боці України у війні і готова допомагати. Про це на зустрічі в Ужгороді розповів посол Австрії в Україні. Австрія є другом України, і ми надаємо Україні підтримку. Але з першого дня війни посольство Австрії вимушено було переселитись сюди, в Ужгород, для того, щоб ми могли працювати. В Києві такої можливості не було, але те, що ми не виїхали з країни, думаю, вкотре доводить нашу підтримку. На Закарпаття із Австрії їде 25 вантажівок, заповнених гуманітарною допомогою. Австрійські партнери розповідають, збір допомоги серед населення розпочали в суботу. Зранку і до вечора католики Австрії заповнили 400 палат допомогою. Коли ти дивишся новини, виникає ненависть, відчуття без виходу. І ти думаєш, що ти можеш зробити, чим можеш допомогти. Таке відчуття мав не тільки я. Ми добре знаємо отця Мирослава, давно співпрацюємо. Тому ми всією громадою подумали, як можемо допомогти. Отець Мирослав Русин повідомив, що в Австрії стоїть 25 порожніх вантажівок, і добре було б їх наповнити. Тож ми згуртувались і так зробили. Зараз вирішимо ще одне питання щодо розміщення переселенців. Вантаж допомоги доставлять у один із благодійних фондів міста. Агресор мусить відчувати, що ми не єдині. Так, ми боремося, ми змагаємося, ми робимо все можливе від нас на всіх фронтах, щоб захищатися від російської агресії. Це важливо для нас. Для нас важливо відчувати підтримку. Ми дуже вдячні. Хочу за це вам подякувати. Владика Ніл, єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії, розповів, що церква активно долучається до підтримки жителів. Семінаристи волонтерять, священники моляться за мир. А також у церковних приміщеннях поселено чимало біженців. Ми на Закарпатті зблизька це відчули після того, як на наших кордонах з'явилося багато людей-переселенців, які втікають від того жахіття, яке твориться сьогодні при бомбардуванні Києва, при бомбардуванні інших міст нашої батьківщини. Для нас важлива є, скажімо, грошова допомога, для нас важлива є гуманітарна допомога, але в особливий спосіб для нас важлива є та підтримка такої щирої людяності і особливо молитви цілої Європи. Гуманітарна допомога буде розподілена для тих, хто її потребує, завершили спільною молитвою за Україну двома мовами. Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Можна по-німецьки. Фатер Унсер. Фатер Унсер ін Хімель. Гегайт Ферде Бернам. Дайн Райх коме. Дайн Вілін Гешіє. Вім Хімель Солов Ферде. Унсер Текніхес Ролків Унсойте.